Децентралізація в Україні ледь не спричинила міжнародний скандал. Створення 5 об'єднаних територіальних громад у Болградському районі Одещини обурило болгарський парламент. Вимагають не розділяти спільноту Болгар-Бесарабії, та мешканці району впевнені, можуть самі розібратися. Назар Бурхан, докладніше. Ми вирощуємо столове сорта Молдови і мускат янтарний. Даний момент ми производимо операції обломки, зачистки винограда. Виноробство – головна візитівка Болгар-Бесарабії, які живуть на півдні Одеської області в Болградському районі. В інтернаціональному регіоні вже кілька століть поряд мешкають українці, росіяни, гагаузи, молдавани, албанці та найчисленніша саме болгарська діаспора. Живучи далеко від своєї історичної батьківщини, вони зберігають культурні традиції та національну кухню. Это у нас получается сушеница по-сербски, это у нас суджук по-болгарски. Оно традиционно наше блюдо, наша еда, она под вино, всегда болгары без вина не могут. У районі 21 село. Райцентр «Болград» – неофіційна столиця українських болгар. Загалом тут мешкають майже 70 тисяч людей. Останні 6 років у межах реформи децентралізації ведуть перемовини щодо формування в районі 5 об'єднаних територіальних громад. Коли в цьому році такий план затвердили, ноту протесту висловив парламент Республіки Болгарія та закликав не розділяти болгар. Уряд Республіки Болгарія здійснить усі можливі дії перед урядом України для забезпечення збереження цілісності болгарської громади в Болградській області під час майбутньої адміністративно-територіальної реформи. Заяву можна розцінювати як втручання у внутрішні справи України. Вона обурила багатьох жителів району. Адже окрім болгар, тут живуть представники і інших національностей. Це недопустимо, тому що все починалося з Росії приблизно так же. З одної мелочі. І я думаю, що це потрібно пресікати на корню. Ідею створення територіальних громад не підтримують в Болградській районній раді, бо це не лише розділить діаспори, а й змінить звичний устрій району. Буде розформована адміністрація, районний совет, городський совет, то дуже багато буде у нас висвобождених робочих міст. Тобто у нас і так сьогодні високий рівень безробітниці. Противники розділення району пропонують створити територіальну громаду із центром в Болграді. Фактично, крім назв, нічого не зміниться. А от на місцях у селах децентралізацію підтримують. Для них це можливість покращити життя та отримувати фінансування безпосередньо від держави. 60% подоходного налогу залишається в громаду, який зараз йшов в районний совет. Тобто ми розуміли, що більше грошей, більше фінансування залишається в громаді, плюс повноваження по землі, повноваження по дорогам. 27 травня уряд таки затвердив формування територіальних громад в Одеській області. На цьому закрили питання й українські та болгарські дипломати. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти ICTV.